пам'ять журналістів, які загинули під час виконання службових обов'язків, вшанували у Києві на Майдані Незалежності. Акцію приурочили до річниці зникнення Георгія Гонгадзе. Перед стелою Незалежності засвітили лампадки і зачитали заяву. У ній вимагають захистити права громадян на інформацію та припинити політичні спекуляції навколо справ Георгія Гонгадзе і Павла Шеремета. Також назвали прізвища журналістів, які загинули за період Незалежності України. Щорічно в третю п'ятницю вересня в Україні відзначають День пам'яті журналістів.